Вітаю! На телеканалі «Сфера» новини Рівненщини за тиждень. Як завжди, ми говоримо про найголовніші події останніх 7 днів. Скільки електрифікують новозбудованих вулиць у сільській місцевості до 2015 року, які зміни відбулись в обласному бюджеті поточного року та чи стане простіше отримати довгостроковий кредит індивідуальним забудовникам житла на селі у Рівненській області. Про це стало відомо під час засідання постійної комісії з питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку села. Були там присутні і наші журналісти. Питань аграрної політики, земельних відносин та розвитку села заступник головного управління промисловості та розвитку інфраструктури облдержадміністрації Валерій Гуз розповів про кількість вулиць сільської місцевості, що конче потребують електрифікації. Адже майже щодня кримінальні хроніки переповнені інформацією про виникнення надзвичайних ситуацій на сільських дорогах. Заплановано електрифікувати 626 вулиць у 332 сільських населених пунктах Рівненщини. Прийняття даного рішення дозволить забезпечити у повному обсязі використання субвенції в поточному році з обласного бюджету на співфінансування заходів програми, а також зменшити численні звернення громадян з цього приводу. Що стосується змін до бюджету, то до області у міжсесійний період надійшло близько 77 мільйонів гривень на виплату сім'ям з дітьми. З метою ж ефективного та цільового використання коштів обласного бюджету прозвучала пропозиція здійснити перерозподіл видатків у різних галузях, адже вдалося частково зекономити у галузі освіти на продуктах харчування. А саме, відсотки на продукти харчування були закладені вище, аніж склалася інфляція. Ми пропонуємо суму коштів 1 963 000 зменшити по галузі освіта. Також зменшити на 150 тисяч програму забезпечення області продовольчим зерном в зв'язку з тим, що ці кошти передбачаються в державному бюджеті. І зменшити на 200 тисяч програму реформування і розвитку сільського комунального господарства, так як ці кошти не використовуються, перелік об'єктів в них не затверджувався. Таким чином вдалося зекономити 2 323 000 гривень, які будуть спрямовані на захищені статті видатків у інших галузях. Окрім того, як запевняють чиновники, стане простіше отримати довгостроковий кредит під індивідуальну забудову житла на селі. Якщо в період дії кредитної угоди в сім'ї позичальника народилася третя дитина, з того часу він звільняється від сплати відсотків. Раніше по постанові було, якщо заключається кредитна угода, на день заключення кредитної угоди, якщо в сім'ї є троє дітей, значить тоді звільнялося. Зараз, якщо вже і в період дії, тому що кредитна угода заключається на період 20-30 років, якщо родилася третя дитина, значить того часу звільняється кредит безвідсотковий. Це ж стосується, розповсюджується і на усиновлених дітей, якщо сім'я усиновила дітей, а також тих, що перебувають під опікою. Раніше цього не передбачалося. З метою підтримки фермерства кредит буде надаватися сільським забудовникам для будівництва житла поза межами сіл у відокремлених фермерських садибах. Також в результаті змін першочергово кредит надаватиметься молодим спеціалістам, які працюють у сільськогосподарській та соціальній галузях на селі. У зв'язку з подорожченням цін на будівництво змінені і граничні розміри кредиту. Відтепер для завершення будівництва надаватимуться кошти до 100 тисяч гривень, а для зведення нового – до 200 тисяч гривень. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин. Увага, небезпечне штучне світло. Останнім часом в Україні все більшого поширення у побуті набувають енергоощадні люмінесцентні лампи, популярність яких зумовлена тривалішим терміном експлуатації. Проте, попри економічну вигоду, подібні лампи містять у своєму балоні пари ртуті, що становлять реальну загрозу навколишньому середовищу та здоров'ю людини. Як у Рівному борються із небезпечними відходами, з'ясовували наші журналісти. Подбати про своє та здоров'я планети рівняни зможуть вже в грудні під час вуличних акцій зі збору відпрацьованих люмінесцентних ламп та батарейок. Забиратимуть небезпечні світила в рамках екологічного проекту на територіях трьох гіпермаркетів міста. На даний час ми отримали згоду від будівельно-господарського гіпермаркету «Епіцентр» і торговельного центру «Чайка». От зараз проводяться переговори ще стосовно третього місця проведення. Акції будуть проводити
долучитися спільно із ще одним партнером проєкту, компанією EcoHelp, яка має відповідну ліцензію і яка забезпечить правильну утилізацію таких лампочок. Рівняни можуть здати ці лампочки безкоштовно. В Європі ж вартість енергоощадної лампи вже включає затрати на утилізацію товару. В Україні ж до такої практики ні уряд, ні суспільство поки не дозріло. У нас, на жаль, найближчим часом марно очікувати на те, що буде введений якийсь утилізаційний збір. От, і відповідно, на даний час таким єдиною можливістю забезпечити утилізацію таких лампочок є введення тарифу на вивезення небезпечних відходів у складі побутових відходів. Це має зробити міська влада. Загалом 66% українців користуються люмінесцентними лампами. Згідно даних соціологічного дослідження, лише 2,8% опитаних рівнян здають цей товар на утилізацію. 37% викидають їх у смітник, а ще 12% досі зберігають вдома. І навіть якщо послуга утилізації небезпечних відходів буде введена у тариф вивезення побутових відходів, згідно статистики, лише 36 рівнян готові платити за такий порятунок екосистеми. Тому важливо в першу чергу сформувати у мешканців міста уявлення про важливість вивезення та утилізації таких небезпечних люмінесцентних ламп, переконані громадські активісти. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Відразу два мисливські сезони розпочались минулими вихідними на Рівненщині. Як розповів головний мисливствознавець Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства Микола Яцик, 3 листопада розпочалося колективне полювання на диких копитних тварин, а 4-го – на хутрового звіра. Триватимуть ці мисливські сезони до кінця грудня. Традиційно впродовж останніх 10 років поголів'я диких тварин у лісах Рівненської області постійно зростає, тому цього року мисливцям до відстрілу пропонується 1200 голів диких свиней і майже 1000 дикої козулі, повідомляє прес-служба Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Підвищення цін не за горами, однак із зростанням прожиткового мінімуму відповідно збільшиться заробітна плата та пенсії. У грудні мінімальна пенсійна виплата непрацездатним громадянам становитиме вже 884 гривні. Чи буде вистачати цих коштів пенсіонерам, аби прожити, та чи вчасно на Рівненщині станом на сьогодні проводяться виплати, цікавилися наші журналісти. Надія Макарівна ледве-ледве зводить кінці з кінцями, оскільки її пенсії вистачає лише на ліки. А про те, щоб придбати м'ясо чи рибу, взагалі мови немає, бідкається жінка. Я навіть не хочу і за ту говорити, тому що риба вже дуже зараз дорога. І м'ясо немаленьке. Скрізь усе дорогі продукти. І все подорожчало. Сьогодні пані Надія отримує 1068 гривень. Але це копійки в порівнянні з ринковими цінами на продукти та вартістю комунальних послуг, зазначає жінка. Як живуть ті, у кого пенсія ще нижче, Надія Макарівна не розуміє. Каже, це не життя, а існування. А з черговим підняттям ціни, переконана, стане ще гірше. Я не хочу 5-10 тисяч. Я хочу хоча б мені хватило на прожиток. 1,5-2 тисячі, щоб я хоч получала, щоб я могла на ліки і на прожиття. У пенсійному фонді стверджують, цьогоріч в порівнянні з минулим роком пенсії зросли приблизно на 20%. Підвищення відбувалося таким чином. У січні мінімальна пенсія становила 822 гривні, це на рівні прожиткового мінімуму. З квітня 838 гривень, з 1 липня 844 гривні, з 1 жовтня 856 гривень. А з 1 грудня варто очікувати вже чергове підвищення пенсії. Становитиме вона 884 гривні. Однак гаманець пенсіонерів цього не відчує, оскільки відповідно зросте і мінімальний прожитковий мінімум. В загальному по області в нас перерахунки отримують понад 278 тисяч громадян. Тобто це і змінюється мінімальна пенсія, змінюється доплата за понаднормовий стаж, змінюються інші надбавки підвищення особам, які мають доплати, які залежать від розміру прожиткового мінімуму. Загалом, як констатують у пенсійному фонді, усі виплати краянам здійснюють вчасно. Вже з січня обіцяють додатково збільшити пенсію також і учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни, яким виповнилось 85 років та більше. Юлія Бублей, Віталій Гудилко, випуск новин. На
На Рівненщині продовжують формувати єдиний державний реєстр черговиків на отримання житла в електронному вигляді. Вже з наступного року своє право на покращення житлових умов мешканці області зможуть підтвердити витягом з єдиного електронного реєстру. Ця довідка є головною умовою участі краян у програмах здешевлення вартості помешкань. Більше про формування автоматизованої бази обліку жителів Рівненщини та про програми, які нині діють у державі, далі у сюжеті. Дані про черговиків, які потребують покращення житлових умов, а їх в області налічується майже 29 тисяч, почали надходити із квітня поточного року. Всі міські, селищні та сільські ради, які ведуть квартирний облік громадян, передають документацію на черговиків у Рівненське регіональне управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву в паперовому та електронному вигляді. З них ми формуємо, тобто електронних, формуємо єдиний державний реєстр. Якщо організація, яка передає лише по промо варіанті, в електронний варіант вношу я. Якщо в електронному, вже автоматично все переносить. Електронний варіант документів створюють і самі працівники населених пунктів. Так, зокрема, сьогодні працівник Зорянської сільської ради Раїса Юхимчук приїхала до обласного центру, аби подати дані черговиків до єдиного державного реєстру, які стоять на квартирному обліку та потребують покращення житлових умов. Він потрібен в державі. Тому що багато населення потребує покращення житлових умов. З обласного ж центру дані надходять до столиці на загальний сервер. Формування бази єдиного реєстру має завершитись до кінця року, обіцяють чиновники, аби вже з 1 січня 2013 року усі черговики могли скористатися соціальними проектами. Якщо людина, одинока людина чи сім'я захоче скористатися однією з державних програм і чи побудувати житло, чи реконструювати, чи придбати житло, використовуючи одну з програм, вона повинна отримати від нас, тобто від нашого державного реєстратора, у нас така посада є, працює людина, значить, відповідної форми довідочки. Без цієї довідочки людина не зможе скористатися програмою, ні кредит взяти молодіжний, ні допомогу 70, наприклад, на 30, така програма є, тобто не зможе скористатися державними програмами. Нині в Україні діє три програми здешевлення купівлі житла. Зокрема, уряд продовжив до 2017 року програму пільгового кредитування молодих сімей, виділивши на держпозики 5 мільярдів гривень. Наступний соціальний проект передбачає здешевлення бюджетним коштом третини вартості квартири. Для цього покупець має внести 70% суми власними грішми. Третя програма, яка запроваджена цьогоріч, це компенсація із держказни 13% за кредитом, який позичальнику видають на 15 років під 16%. В наступному ж році має запрацювати ще один варіант вирішення житлової проблеми – оренда квартири на 15 років із правом її подальшого викупу. Катерина Мунгач, Леонід Ципатий, випуск новин. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. Україна пам'ятає. 6 листопада у стінах Рівненської обласної бібліотеки пройшов вечір пам'яті, присвячений до 75-річчя масових розстрілів української інтелігенції Соловецького етапу в Карелії. Серед яких такі відомі діячі, як Микола Куліш, Валеріан Підмогильний, Микола Зеров. Разом з істориками та літературознавцями трагічні сторінки історії гортали і наші журналісти. Микола Куліш, Микола Зеров, Лесь Курбас, Валеріан Підмогильний. І це лише декілька імен представників українського відродження із списку тих, що 75 років тому були розстріляні в урочищі Сандармох, Карелія. Розстріли тривали з 27 жовтня по 4 листопада 37 року. Всього цей етап, який прибув в Сандармох, нараховував 1111 людей. Серед них це близько 290 це були українці. Але це які були українці? Тобто це були українці, які уособлювали українське відродження 20-х років. Серед розстріляних були і наші земляки. Було четверо наших земляків. Це один знаний письменник, поет Валеріан Поліщук, імені якого існує обласна літературна премія, який був заарештований свій час в Харкові і потім ув'язнений на Соловках, розстріляний в Сандармосі. Але також вдалося з'ясувати, що серед них було також ще троє уродженців Рівненщини. Однак, як зазначає історик, тривалий час жахливі події в Карелії залишалися білою плямою в історії. І про долю представників українського відродження нічого не було відомо. Правда про розстріли відкрилася лише в 1997 році. Тобто вже 6 років було після розпаду Радянського Союзу, але
Ніхто не знав точно, де поділись в'язні силовецького табору. Нині в Орочищі стан дармох, на могилах загиблих шумить глибокий ліс. І нікому не відомо, в яких із 240 розстрільних ям покоїться цвіт української інтелігенції, про внесок яких у розбудову України сучасним поколінням слід знати та пам'ятати. Юлія Бублей, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Розумний попередник не повинен розминутися із розумним сучасником. Таку тезу озвучила заслужений журналіст України, редактор всеукраїнської газети «День» Лариса Івшина. З презентацією нової серії книг «Бронебійна публіцистика» вона завітала до Національного університету «Острозька академія». У часи дефіциту свого якісного інтелектуального бібліотека газети «День» втамовує інтелектуальний голод читачів черговою порцією гостроти та правди. Разом із студентами нове книжкове видання дегустували і наші журналісти. Колись за прочитання таких книг вас могли б запроторити у в'язницю. Тепер ця полум'яна публіцистика, в якій до читача сміливо розмовляють представники української інтелектуальної еліти, загальнодоступна. Це 15 авторів 19-20 століть. Микола Костомару, Пантелеймон Куліш, Іван Франко, Микола Хвильовий, Улас Самчук та інші. Серія книг «Бронебійна публіцистика» – це поштовх до інтелектуальної революції в Україні, переконує автор ідеї видання збірки Лариса Івшина. Через величезну концентрацію важливих думок у книгах читати її радить з олівцем в руках і поглинати усім, хто прагне розвитку та інтелектуального росту. Оце спосіб невеличкого, знаєте, капельного оздоровлення. Якось араби в пісках висадили сади, це тому, що вони під кожне дерево підвели воду. Ми, слава Богу, не інтелектуальна пустеля, але нам там не менше під кожну розумну голову треба покласти під подушку книжку. Хоча б не товсту, а таку тоненьку. Нехай вона поки що полежить, може щось саме перелізе. А потім наступного дня людині захочеться це зробити. Просто треба робити делікатні зусилля. Звісно, кого не можна заставити. Можна запросити, можна сказати, долучайтеся, вам буде цікавіше жити. Зацікавленість до збірки сподеї Острозької академії підігрівали своїми запитаннями. Автори влучних та цікавих отримали подарунки від газети «День», в тому числі й видання «Бронебійна публіцистика». На запитання із залу, як розбудити нинішню сплячу молодь, Лариса Івшина зауважила: кожен відповідає за себе сам, вибір індивідуальний, стояти на місці і деградувати або ж рухатись вперед, щоб відкрити для себе світ сповна. І, схоже, книги дають поштовх до росту, зміцнення духовної мускулатури. Такі особливості в цих книгах, вони показують, з одного боку, як довго ми ходимо по зачарованому колу своїх проблем. Книга «Ольжича» – «Дух руїни». А вона просто зобов'язує молоде покоління покласти цьому край. Завжди потрібна локомотивна меншість, яка створює вартості, продукує, проводить у суспільство, і в цьому сенсі відповідальність людей, які вирішили здобувати вищу освіту, є особливою. Публіцистика має унікальну здатність заряджати громадськість вимогливістю. Аби українське суспільство не нагадувало метушливу курку з відрубаною головою, яка біжить невідомо куди, нам потрібен в першу чергу розвиток і усвідомлення своєї самодостатності та значущості. Література, що є водночас зброєю, яка руйнує стереотипи та щитом, що захищає національні інтереси, покликана відкрити, якщо не рота, то хоча б очі української нації. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Надання якісної та кваліфікованої медичної допомоги для мешканців Рівненщини і надалі стоїть на першому місці. Так, 7 листопада відбулось підписання меморандуму між Національною академією медичних наук України та Рівненською облдержадміністрацією щодо одержання високоспеціалізованої медичної допомоги населенню області. Що передбачає цей документ, дізнавалась Катерина Мункачі. Торік завдяки реорганізації в галузі охорони здоров'я на Рівненщині вдалося зекономити 22 мільйони гривень. Заощаджені кошти були спрямовані на подальший розвиток медустанов. Задля отримання якісних медичних послуг нашими краянами Рівненщина вже підписала два меморандуми – на зниження цін на ліки для багатодітних родин та дітей, позбавлених батьківського піклування, і меморандум із фондом Рината Ахметова задля підвищення кваліфікації наших медпрацівників та забезпечення медичного обладнання
Рівненського тубдиспансеру. Відтак, підписання сьогоднішнього меморандуму – це ще один суттєвий крок у медичній галузі краю. Нічого немає ціннішого в цьому житті, ніж здоров'я людини. І сьогодні той крок і та подія, заради якої ми зібрались, говорить про те, що дійсно це не байдуже нікому, починаючи від президента нашої держави і закінчуючи нашими лікувальними профілактичними закладами. Завдяки підписанню цього документу 1094 мешканця краю щороку матимуть змогу отримувати високоспеціалізовану допомогу державним коштом у 28 клінічних інститутах Національної академії медичних наук України. Меморандум передбачає, що 28 наших клінічних інститутів, ось такий його вигляд, початок. Далі йдуть узгодження за вашою областю тільки направлення пацієнтів на високоспеціалізовану медичну, безкоштовну, підкреслюю, медичну допомогу. Тобто лише після направлення головним лікарем медустанови області чи району пацієнт, який насправді потребує висококваліфікованої допомоги, отримує її в інститутах Національної академії медичних наук України. Цьогоріч із 1094 місць вже 400 пацієнтам її надали. Тому під час підписання цього документу член-кореспондент Національної академії медичних наук України Василь Лазоришинець закликав медиків краю до співпраці, аби мешканці Рівненщини мали змогу отримати безкоштовну допомогу. Таким чином ми допоможемо тисячам і тисячам пацієнтів, які потребують цієї допомоги, а інколи вони і не знають, що вони можуть приїхати до того чи іншого інституту. А ви, фахівці тут на місці, ви також будете знати, що в нас є такий меморандум, згідно якому, відповідно до тих певних цифр, можна направити пацієнтів для лікування. Цей меморандум підписаний вже майже у всіх областях України. Таким чином, держава надає кошти інститутам Національної медичної академії наук України задля безкоштовного лікування 43 тисяч хворих у рік. Катерина Мункач, Леонід Ципатий, випуск новин. Представники постійної комісії обласної ради з питань науки, освіти, культури і духовності пообіцяли створити тимчасову депутатську комісію для вирішення питання належного вшанування пам'яті жертв розстрілів, здійснених радянською владою у місті Дубно у червні 1941 року. Саме з цим до чиновників звернувся один з ініціаторів такого запиту – священик Віталій Поровчук. Представник духовенства також просить замінити стело пам'ятника на честь осіб, причетних до політичних репресій, адже у Дубні частина в'язнів, які були розстріляні у 41-му році, поховано на території Буцегарні. Потім, після входження радянських військ у 44-му році, ця братська могила була знищена. Нині на цьому місці лише скромні плити, які нагадують про страшні події. Натомість, у 2010 році неподалік міста був відновлений пам'ятник загиблим працівникам Дубенського НКВД. Органи місцевого самоврядування і влада покликана сприяти не розділенню, а консолідації суспільства. Тому що, насправді, історія, вона в нас була складна. І громадськість пропонує, по-перше, ту стелу замінити і встановити там стелу з текстом, який примиряє, а не роз'єднує. Тобто з текстом, який вшановує жертв Другої світової війни. Жертв, які загинули з 39-го року по 45-й рік. Від кого б вони не загинули? З Христом. Нагадаю, ви дивитесь підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Продовжуємо далі. У Рівному визначили переможців міського проєкту «12 історій про УПА», чиї творчі доробки об'єднались у календарі з відповідною героїчною упівською тематикою та мальовничими картинами рівненської художниці Наталії Серветник. Зворушливі історії про сміливців та незламних патріотів слухали наші журналісти. За край свій, за волю приймали страждання, за правду боролись країни сини, і скільки лягло вас в незнані могили, стежину ще й досі не просто знайти. Прошу, відгукніться, сини України, у небо злітайте, крилаті орли. Це вірш не просто уява та творчість. Пані Марія ще з маличку не щуток знала про життєвий героїзм та трагічну долю воїнів УПА. Я трохрічна дитина, напевно, а може було чуть до 4.
коли я з райцентра Козин, коли звозили закатовані в сині України, без очей, без ніс, без носа, без вух, заганяли весь район для пізнавання чий син. Ну, мене мама брала за ручку, і ми йшли. Підводили матір до закатованого сина і говорить, я тут твій син. Вони знали, що це її син. Мати, затискуючи губи до крові, сказала, ні, то не мій син, це чучело, а відходячи рвала на собі коси. Загалом близько 300 віршованих та прозових творів надійшло до організаторів проєкту «12 історій УПА». Натхненно писали як старші люди, так і молодь. У творчості поєднались події, емоції, думки, сподівання – понівечені долі. Усе просякнуте любов'ю до батьківщини. Твори були підібрані до 12 картин рівненської художниці Наталії Серветник. Її ім'я стало відоме лише під час виставки робіт. Це наша історія, це дуже свіжа історія. Я не сприймаю це як щось таке нафталінове, тому що це історія молодих людей. А молоді люди, які зараз є, з амбіціями, з коханням, зі сподіваннями, з максималізмом, з революційними настроями. Такі вони були й тоді. Надрукували календарів 600 екземплярів, розповідають організатори. Примірники вже отримали ветерани УПА, учасники проєкту. Також один екземпляр надіслали до Верховної Ради Вадима Колісніченко, що свого часу вимагав від Генеральної прокуратури не допустити проведення конкурсу «12 історій про УПА» та притягнути до відповідальності його ініціаторів. Попри палиці в колесах, проєкт реалізували. Організатори задоволені. Ми зробили надзвичайно гарну мистецьку акцію, яка паралельно має іще дуже благородну місію – популяризацію патріотичних речей. Популяризацію української повстанської армії, яка, як ви знаєте, зародилась у нас на Рівненщині, яка була невід'ємною складовою нашої непростої історії. До 730-ї річниці з дня заснування Рівного організатори планують реалізувати ще один подібний проєкт, знову залучившись активністю та творчим потенціалом громадськості нашого міста. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Своїм традиціям не зраджують. У МИГУ до Дня української писемності пройшли літературні читання «Півколо». Участь у них взяли не лише студенти, а й школярі. Прийшли також і представники літературного бомонду. Разом із ними сторінки найцікавіших книг гортали і наші журналісти. У МИГУ літературні читання розпочали з музичної ноти. Однак ці хлопці та дівчата не лише вміють співати, а й полюбляють читати. Тетяні, до прикладу, найбільше до смаку Ірена Карпа. Проте і класиками вона не гребує. Коли вже читаю, то вибираю таку українську літературу, таку класичну, можна сказати, класичних письменників. Проте з шаленим ритмом життя бідкається дівчина. Їй не завжди вдається знайти вільну хвильку, аби прочитати хоча б декілька сторінок. Тому подібні літературні читання Тетяна намагається не оминати і вважає такі заходи вкрай необхідними для розвитку студентства. Зокрема, саме з такою метою їх і проводять. Наше завдання привернути саме і учнів, і студентів до прочитання книги. Адже той, хто багато читає, той багато знає. Все-таки книга – це джерело знань, це крок до високої культури мовлення, до взагалі загальної освіченості. А привчати дітей до книги потрібно ще з малку, зазначає Таміла Груба. Тому нині на літературні читання запросили ще школярів та представників літературного бомонду. Зокрема, дитячу письменницю Олену Медведєву. Народне прислів'я, яке говорить, казка вчить, як на світі жить, воно є дієвим і актуальним на сьогодні. Тому діти, які пізнають цей світ, які відкривають для цей світ, вони поряд з батьками, а батьки, які турбуються про духовний розвиток дитини, вони обов'язково читають дитині українську книжку. Дбати про духовний розвиток свого студентства в МИГУ, а зокрема на історико-філологічному факультеті, планують і надалі. Сьогодні організатори запропонували усім шанувальникам українського друкованого слова прочитати десятку кращих бестселерів сучасних письменників, аби на наступних читаннях було що обговорити. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин.
Не в грошах щастя, та навіть не у їх кількості, а в неповторній художній цінності. У цьому переконані нумізмати. Понад 1000 монет із 183 країн, колоній та навіть тих держав, яких уже не існує на мапі світу, відтепер зможуть побачити на власні очі і усі охочі рівняни. У Рівненському краєзнавчому музеї відкрилася персональна нумізматична виставка. На всезагальний огляд свою багаторічну колекцію виставив мандрівник Віктор Данилов. Монети, які він представив, належать до різних історичних періодів – від 18 століття і до сучасності, та виготовлені із найрізноманітніших металів. Серед них чимало і таких, які є особливо цінними для самого колекціонера. Багато хто визначає монети найцінніші за їхньою вартістю, містом дорогоцінних металів. Мені найцінніші, найменші з самих неймовірних країн, де я побував, от, скажімо, Зімбабве, де монет не існує зараз фізично, там є купюри по 100 мільйонів зімбабвійських доларів. Так от я примудрився, будучи в Зімбабве, таки знайти там монети, і вони в мене є в колекції представлені. Чи залишиться дах над головою у мешканців гуртожитку по вулиці Олека Дундича, 3А? Чи продовжуватиме будівництво золотої підкови «Рівнебуд»? Та хто кого посилав у відставку на 22-й сесії Рівнеради? Репортаж засідання дивіться далі. Засідання сесії Рівнеради вже традиційно розпочалось з міні-пікету. Сьогодні плакати у руках тримали сімейні мешканці гуртожитку по вулиці Олеко Дундича, 3А, яких виселяють із домівки та не пропонують жодних альтернатив. Просто виселяю на вулицю. І це йдуть зараз судові засідання. У мене, наприклад, 22 листопада суд. От, на виселення. Куди? От скажіть, куди мені йти? Допоможіть нам. Вирішити це питання на міському рівні неможливо, говорить Володимир Хомко. Адже цей гуртожиток знаходиться на балансі Міністерства освіти. Тут боротьба йде конкретно за кімнати. Ви ж розумієте, що маючи в своєму розпорядженні Міністерство освіти, може комусь забрати і віддати іншому. Ну, вирішити свої питання. Але в будь-якому разі без доброї волі Міністерства освіти, а це державна установа, підпорядкована Кабінету міністрів, ми нічого не вирішимо. Це повинна бути якась постанова Кабінету міністрів. Це не значить, що це питання не буде позитивно вирішення. Можливо, Міністерство освіти піде на зустріч. У крайньому разі ми звернення напишемо. Але ще раз, тільки добра воля Міністерства освіти. Піднялось на сесії ще одне житлове питання. Змучених вкладників золотої підкови обурив той факт, що нібито на останній із робочих нарад голова правління компанії «Рівнебуд» Олександр Люльчик відмовився добудовувати цей об'єкт. Втім, вся справа у тому, що пан Люльчик чекає на відповідь суду. Адже нині в апеляційному оскарженні знаходиться судова справа щодо зняття іпотечних обтяжень з комплексу «Золота підкова». Відповідно, тільки після остаточного рішення суду стане відомо, чи добудовуватиме «Рівнебуд» цей об'єкт. Директор «Рівнебуда» Люльчик Олександр Леонідович, він заявив про те, що він готовий продовжувати далі, якщо будуть зняти всі обтяження, готовий продовжувати далі будувати, відповідно, після того, коли отримаємо рішення суду. А так як ми не знали, бо засідання мало відбутися тільки там 31 числа, відповідно, Люльчик заявив, що до цього моменту він робить тільки підготовчі роботи там, і до будівництва він приступати не буде. Гостроти сесії надало звернення депутата Рівнеради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексія Бучинського щодо написання добровільної заяви про складання повноважень міського голови Володимиром Хомком. Ви, не допрацювавши 3 роки до завершення повноважень мера, вирішили також взяти участь у виборах у Верховну Раду України і цим кроком засвідчили свою готовність залишити займану посаду. Намір балотуватися до Верховної Ради України ви висловили, незважаючи на наслідки вашої діяльності як міського голови Рівного за останні 2 роки, а саме ліквідація комунальних підприємств міста з заведенням на ринок монополістів-приватників, непрозорність у тендерних земельних процедурах, проведення в занепад комунального господарства міста. Це звернення підтримало 6 депутатів і, відповідно, у порядок денний воно не увійшло. В свою чергу Володимир Хомко у відповідь запропонував депутатам проголосувати за те саме. Однак лише стосовно Олексія Бучинського. Я прошу поставити на голосування питання, що це Бучинський винен в розвалі комунального господарства, і поставити це на голосування. Поставте друге питання.
своїми деструктивними діями в складі фракції. Це вони винні в тому. Прошу поставити на увагу. Хто за, прошу проголосувати. Не підтримали депутати і цього звернення. Переважна ж більшість інших проєктів рішень на 22-й сесії Рівнеради стосувались землі. Не менш важливі питання про пайову участь у розвитку інфраструктури нашого міста та додаткове, які вніс Олександр Лещук, про звіт про роботу начальника управління житлово-комунального господарства перенесли на наступну сесію, яка відбудеться вже 6 грудня. Катерина Мункач, Віталій Годилко, випуск новин. Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Не співати, а голосувати вручну, вкотре довелося депутатам Рівнеради під час цієї ж 22-ї сесії. Скандальна електронна система голосування «Рада» знову дала збій. Коли ж нарешті вона запрацює та чи запрацює взагалі, дізнавались наші журналісти. Спочатку її хотіли, потім не хотіли, врешті-решт встановили і навіть провели декілька сесій. І все це про електронну систему для голосування – Рада. Сьогодні ж вона знову відмовилась підраховувати волевиявлення міських депутатів. Механізм, який, на думку обранців, мав би полегшувати їм роботу під час сесій, навпаки, її ускладнює. В чому причина поломки – ніхто не знає. Адже фірма, яка виграла тендер, є найвідомішою по цьому обладнанню. Та усувати поломки, запевняє міський голова, повинна саме вона. Бо ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Нема депутатів, все працює, приходять депутати, не працює. Ну це ж не перший раз іде тестування. Вони приїжджають, все працює, починається сесія, не працює. Якщо раду не налаштують відповідно, Володимир Хомко пообіцяв написати листи усім міським і обласним головам з попередженням, аби ті не користувались продукцією даної фірми. Сподівається, що це вплине на них та система Рада нарешті запрацює. Якщо не запрацює застосування міцного спеціаліста раз, будемо судити, щоб повернули гроші. Будемо купляти іншу. Не хотіли робити дротову навмисне, тому що якщо робити дротову, треба переміняти всю мебель і проводити дроти. Ця така бездротова система давала можливість не міняти зал. Але якщо стане таке питання, що вони не можуть забезпечити, значить хай повернуть гроші і все, і будемо повертатись до якоїсь іншої схеми. Повторний тендер і так далі. До речі, система Рада коштувала міському бюджету майже 300 тисяч гривень. І дарувати їх комусь депутати Рівнеради не збираються. Катерина Мункач, Віталій Годилко, випуск новин. Цього року не обиратимуть нових депутатів до Рівненської облради замість тих, які вибороли мандати до Верховної Ради. За попередніми результатами, статус з обласного на народний можуть змінити 3 депутати. Це Микола Кучерук, Микола Сорока, Олег Осуховський, які йшли на вибори в мажоритарних округах. Окрім того, цього року пішов із життя Михайло Колісніченко. Тобто на даний час 4 мажоритарні округи залишилися без своїх представників. По цих округах обласна рада буде проводити довибори. Все залежить від того, як депутати обласної ради передбачать кошти для забезпечення цієї виборчої кампанії. Цього року знайти такий фінансовий резерв неможливо, оскільки вибори лише по одному округу коштують приблизно 350 тисяч гривень. Так прокоментував майбутні зміни у депутатському корпусі голова обласної ради Юрій Кичатий. Минув рік з моменту відродження Рівненського льонокомбінату. Що вдалося зробити за цей час та які перепони і досі заважають на повну силу працювати, розповів власник підприємства Олег Червонюк. Як все починалося рік тому, разом з ним пригадували і наші журналісти. Минув рік з моменту відродження колишнього текстильного гіганта міста льонокомбінату. За цей час підприємство поповнилось обладнанням на суму близько 20 мільйонів гривень. Ось ці фарбувальні модернізовані установки останньому доставили на підприємство з Італії. Вони забезпечать удвічі більшу продуктивність виробництва. За добу гарантовано 20 метрів пофарбованої тканини. Рік, як працює наше виробництво, і сьогодні у нас гарні є досягнення. І, звичайно, всі кошти, які ми заробляємо, ми знову вкладаємо в наше виробництво, в обладнання. І це додатково створить близько 50 робочих місць, тільки це обладнання, яке зараз стоїть в мене за спиною.
тому що, крім того, ми збільшили практично вдвічі кількість працюючих сьогодні на льонокомбінаті і продовжуємо працювати і відзначати нашу річницю нашими трудовими досягненнями. Окрім здобутків, не обійшлось під час розбудови льонокомбінату і без труднощів. 15 років я займаюся виробництвом і 15 років мене завжди держслужбовці товчуть по рукам палицею і не дають можливість працювати. Тому час від часу інша державна служба, одна державна служба, інша державна служба, вони намагаються заважати нам працювати, тому що, на жаль, сьогодні дуже багато говорять про політику і дуже мало говорять про реальні речі, які повинні змінити нашу державу на краще. Попри труднощі, рівненський льонокомбінат Олег Червонюк називає своєю найбільшою перемогою. Запевняє, темпи розвитку підприємства збавлятись не будуть. Попереду збільшення продуктивності виробництва, оновлення обладнання і, відповідно, збільшення робочих місць. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Будівництво Рівненського перинатального центру триває і зовсім скоро розпочнеться монтаж нового медичного обладнання. І це, як стверджують фахівці, завдяки якісному та раціональному використанню коштів. Отож, де вдалося зекономити, на що підуть ці гроші та якою ж буде структура перинатального центру, з'ясовували наші журналісти. Зведення перинатального добігає свого логічного кінця. Вже збудований новий корпус та відбуваються покрівельні роботи на добудованому старому. Паралельно проводяться внутрішні оздоблювальні роботи. Зараз виконуються такі роботи, як шпаклювання, ви самі бачите, фарбування, ґрунтування, виконується лицювання приміщень внутрішніх. Ну що, діло йде до кінця, так як по будівельній частині. Паралельно виконується. У нас весь дах в гідробар'єрі. Зараз ми накриваємо його в металопрофіль. Ну, це нам не заважає виконувати внутрішні оздоблювальні роботи. 13 мільйонів 21 тисяча гривень. Саме стільки було виділено з держказни на закупівлю медобладнання. Також 3 мільйони 900 тисяч надав благодійний фонд Віктора Пінчука «Колиска надії». З державних коштів вдалося зекономити 260 тисяч гривень. І нині готується уся необхідна документація. Задля докупівлі за них – надсучасного колькоскопу. Також в оновленому медзакладі зміниться і структура, а потоки пацієнтів будуть розгалуженими. Існуючий бувший корпус, він буде акушерсько-неонатологічний, де буде надаватися чиста акушерська допомога вагітним роділям, породілям та народженим дітям, новонародженим дітям. Те приміщення, яке добудовується, там буде амбулаторна служба, це буде консультативно-діагностичний блок, служба планування сім'ї і гінекологічне відділення. На четвертому ж поверсі медустанови знаходитиметься 8 індивідуальних однокімнатних пологових залів, кожен з яких буде не менше, ніж 20 метрів квадратних. Крім того, 4 з них матимуть спеціальну ванну для проведення пологів у воді. Тут будуть створені усі умови для комфортного перебування і для пацієнток з інфекційними захворюваннями. Адже на першому поверсі буде відокремлений пологовий зал з окремим входом. Як це буде виглядати в реалістичному світі, як стверджують фахівці, чекати лишилось зовсім недовго. Катерина Мункач, Леонід Сипатий, випуск новин. Книжки книжками, а практика – головне. Побачити на власні очі, як працюють рівненські правоохоронці, та дізнатися, з якими небезпеками та труднощами їм щодня доводиться зіштовхуватися, мали змогу вихованці економіко-правового ліцею. Саме для них міліціонери краю демонстрували свою силу та вміння знаходити вихід з екстремальних ситуацій, а заразом розповідали і таку необхідну у студентські роки теорію. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Стрілянина просто у дворі Рівненського економіко-правового ліцею. Однак це не спецоперація, а лише показові виступи, які силовики краю спеціально влаштували для ліцеїстів, аби останні на власні очі побачили усі тонкощі роботи правоохоронних органів. Окрім стрілянини, влаштували для них і справжні бої без правил. Від побаченого ліцеїсти залишилися в захваті. Мені дуже сподобалось і моїм однокласникам також дуже сподобалось. Це було дійсно дуже цікаво і захопливо. Однак, окрім показових виступів, правоохоронці висвітлили також і теоретичний бік своєї роботи. Я безпосередньо
розкажу дітям про адміністративні правопорушення та відповідальність, яку вони будуть нести за вчинення адмінправопорушень. А от ініціатором зустрічі ліцеїстів з правоохоронцями став директор навчального закладу Петро Коваль. Буквально місяць назад ми спільно з обласним управлінням внутрішніх справ Рівненської області заключили попередню угоду про тісну співпрацю, метою якої є, власне, дати можливість дітям правового напрямку правових класів використовувати навчальну матеріальну базу, військову базу управління внутрішніх справ Рівненської області. Це лише перша зустріч дітей з правоохоронцями в рамках даної співпраці, наголосив директор. Однак не остання. В майбутньому, запевнив, на дітей чекає ще чимало цікавого. Юлія Бублей, В'ячеслав Кошовець, випуск новин. Дев'ятого листопада у Рівному пройшла зустріч із представниками делегації міста Радом щодо питань співпраці Рівненської міської дитячої лікарні із закладами охорони здоров'я Республіки Польща. Про що домовилися представники держав-сусідів, розповість Катерина Мункачі. Дитяча лікарня в місті Радом ще кілька років тому була дуже схожою на рівненську дитячу, говорять представники делегації. І лише півтора роки тому там була збудована нова з сучасним медичним обладнанням. І тому головний лікар нашої міської дитячої лікарні Микола Надійко сподівається, що польські медики стануть ідейними партнерами та допоможуть покращити надання медичної допомоги дітям у Рівному. Поїдуть наші лікарі до Польщі, будуть дивитися, як працює їхня лікарня. Їхня лікарня на даний час побудована за кошти Європейського Союзу, і вона, як називають її, лікарня 21 століття. Думаю, що нам буде що там побачити і буде що повчитися. Польські медики переконані, співпраця двох країн буде неймовірно корисною. Напевно, буде ревізита. Співпраця полягає у сфері методичної допомоги, в можливостях обміну спеціалістами, отримання навчання вашими медиками у нас. І усе це буде надзвичайно корисно як для вашої сторони, так і для польської. У Рівному працює 4,5 тисячі медпрацівників. 1000 з них – це лікарі. В Польщі вже відбулась медична реформа, тому дуже важливо вчитись новому та отримувати цінні поради у фахівців з сусідньої країни. Що потрібно зробити, а чому, а чого можливо обійти і, скажімо, не робити цього? Я думаю, що від сьогоднішнього дня ми якби започаткуємо наші такі тісні стосунки, можливо, навіть на рівні телемедицини, можливо, на рівні, скажімо, особистих зв'язків. Хоча сьогодні відбулася лише перша зустріч поляків із українцями щодо співпраці у медичній сфері, проте вже підготовлена угода про партнерство між Рівненською та Радомською міськими дитячими лікарнями. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин. Нечистоти просто в річку? Вже вкотре у Рівному виявили безгоспні труби. Відповідно, ані документації, ані дозволів на їх встановлення немає. Цього разу робоча група спеціально створеної комісії із обстеження водних об'єктів міста відкопала такі у прибережній смузі поблизу річки Устя на вулиці Ботанічній. Зараз лише залишається з'ясувати, чи справді мешканці прилеглих будинків за допомогою цих труб зливали нечистоти просто до водойми. Перший крок, аби довідатися правду, провести лабораторні дослідження цієї самої води. У випадку, якщо підозри все ж таки підтвердяться, почнуть шукати і самих порушників, а поки що несанкціоновані труби вирішили запломбувати. В сторону річки Устя є вихід труби, прокладена труба. В неї потрапляють скиди. Встановити ми їх не можемо, звідки вони йдуть. Труби лежать в напрямку від житлових будинків. Конкретно виявити, з якого будинку, немає можливості. Тому ми проведемо тампонаж, як записано в вимозі, а там будемо вирішувати далі з власниками. Рівненській школі мрій під номером 14 виповнився рік з моменту відкриття. Чи виправдала вона свою назву та як відзначили свято дітлахи та вчителі, бачила Ірина Мороз. Саме її охрестили школою мрій. Майже десятиліття жителі району Басового кута чекали на будівництво нової школи, поки їх діти потерпали в старій сторічній, вже не придатній до навчання. Рік тому бажаний заповіт не реалізувалось за 29 мільйонів гривень. Результат перевершив все те, що навіть чекали найбільші оптимісти. Вона вийшла, дійсно вийшла сучасна школа. Знаєте, я трохи поїздив по Україні, по школам, і школи сучасні, нові.
нового типу, гімназії, ліцеї, нічого похожого я не бачив. Сам проєкт і взагалі будівельне виконання робіт, ну, практично на найвищому рівні. Я можу це, ну, твердо сказати, тому що, в принципі, рік пройшов, і якби які будівельні огріхи, ну, з'явилися, то вони б вже з'явилися. На сьогоднішній момент школа практично в тому вигляді, який ми прийняли рік назад. Здобувають освіту у закладі майже 2,5 сотні учнів. Школярі порівнюють умови навчання у своїй колишній школі з цією новозбудованою та запевняють, із сучасною матеріально-технічною базою знання засвоюються набагато краще. Цій школі вже понад 100 років. Тобто, ви уявляєте, які там були умови, просто все розвалювалось, іноді навіть було страшно туди заходити, бо просто страшно, реально. А в цій новій школі все нове, все з таким новим дизайном. Це саме красивіше, я вважаю, школа в нашому місті. Я дуже рада, що в нас така нова школа. Чисто, що це, ну, вона дуже гарна і дуже затишна. Я дуже люблю свій клас і все остальне. Тут дуже добре, тут гарне і ідеальне. І дуже гарно все. Надсучасно, затишно, комфортно, проте не все так солодко, як здається. Дістаються до своєї улюбленої школи мрій більшість дітлахів через небезпечну залізничну колію Львівської залізниці. Щодня там курсує 6 швидкісних потягів та кілька вантажних. Узимку ризик переправи значно зростає. Попри все, це питання вже рік, як залишається відкритим. Бажання міської влади забезпечити наших дітей цим переходом немає, так скажімо, не знайшов розуміння в керівництві Львівської залізниці. Вони мотивують, що цей перехід, ну, вартісний, так скажімо, приблизно 4 мільйони буде коштувати, і на даний момент у них просто-напросто грошей немає. Попри наболіле, річницю відкриття надсучасної школи учні з вчителями відзначили урочисто. Під музичний супровід пройшли святковою ходою по своєму житловому масиву. В цей день вони висловлюють свої найщиріші побажання. Ми мріємо, що буде у нас новий підземний перехід, буде гарна колія, тоді справді наша школа мрій. Ірина Мороз, Леонід Сипатий, випуск новин. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку в них відбирають мову. Не так давно скандальний законопроект Колісниченка-Ківалова сколихнув усю Україну, викликавши хвилю дискусій серед науковців. Тривали вони у всіх куточках нашої держави та мали на меті будь-яким чином захистити солов'їну мову. Що вдалося змінити відтоді, напередодні відзначення Дня української мови та писемності, цікавилася Юлія Бублей. Не відкрийте вікно, а відчиніть. Не слідуюча остановка, а наступна зупинка. Мовознавці нині закликають українців говорити правильно в будь-який час та в будь-якому місці. Боротися із суржиком намагаються і самі люди. Причому в різний спосіб. Я намагаюся якомога більше розмовляти українською мовою. Ну, я думаю, в мене, в принципі, виходить. Суржиком потрібно боротися. Наша мова солов'їна, вона дуже красива і не потрібно її засмічувати словами суржиками, словами русизмами та іншими паразитами нашої мови. Зробити усе, аби очистити нашу мову від суржику, намагаються і науковці. За останній рік в усіх куточках України пройшло чимало науково-практичних конференцій, присвячених проблемам солов'їної. Остання нещодавно відбулася у стінах українського Оксфорду Острозькій академії. На конференцію з'їхалося чимало дослідників. Якщо, наприклад, в минулому році у нас взяли участь представники 24 навчальних закладів, то цього разу 36. Питання найрізноманітніші, які стосуються правильного вживання слів української літературної мови. Подібний ажіотаж навколо питання мови нині викликаний насамперед скандальним законопроектом Колісніченка-Ківалова, який, як запевняє професор, підняв на вуха практично всіх науковців країни. Законопроект Сергія Ківалова і Вадима Колісниченка, він не міг сприйнятися байдуже науковцями, тому що з одного боку вони апелюють до хартії європейських мов, але хартія, вона передусім захищає мови нацменшин. А у нас, як ви помітили, парад регіональності однієї мови – російської. І це неправильно, зазначає науковець, оскільки хартія має на меті захищати ті мови, які насправді вимирають. Якщо говорити про Україну, то тут передусім це караїмська мова.
є в районі Бахчисарая, що Футкале. І ось саме там вони жили. Тепер їх залишилося буквально кілька десятків, ну, можливо, сотня, трохи більше. Їм справді потрібна допомога. Або, наприклад, кримсько-татарська мова. Такі ж мови, як польська, російська, угорська, не потребують захисту. Тому в зв'язку з цим, підкреслює науковець, нині вийшов вже новий законопроект, який значно скоригував попередній та залишив коронне місце для нашої рідної української. Юлія Бублей, Леонід Сипатий, випуск новин. А на сьогодні у мене все. Це був підсумковий випуск новин Рівненщини за тиждень. Гарних вихідних, нехай щастить. До зустрічі. Зачіски ведучих від перукарні «Енджел».